Одним із найяскравіших свят у гуцульському народному календарі був полонинський хід. Інша назва – міра – урочистий вигін худоби на випас на гірські пасовища. Зазвичай відбувався він в середині травня, проходив барвисто та гучно. Хоч би як змінювалися старі часи на нові, але прадідівська традиція хазяйського обряду майже так само, як 4 століття тому. Як наказали пращури дотримуватися господарського ритуалу, так його дотепер свято бережуть нащадки. Про сам звичай, як і про початок сезону у вівчарстві, наша розповідь. Ми прибули в село Кваси до добре знайомого господаря Дмитра Шушмана. Сьогодні для нього другий Великдень, адже вівці, які він вигодовував всю зиму, йдуть на полонину. У деяких селах Закарпаття протягом травня відбуваються і по два, а то й більше, виходів на полонину, залежно від величини території та кількості людей, а головне – кількості поголів'я тварин. Полонина! А що ти? Ромі, така дівчинка крапленка, така маленька. Це все? Чисто гуцульська порода, собака! Наші, гуцульська, вона охороняє наші овечки Божі, ну може навіть покусати, якби хтось сказав Ромі. Добре, ми йдемо якраз, бо тут приїхали з теми, це знає, що про селе, що від них залізить, не від мене. Ну добре, пацанці, рухін! Це теж вівчарська гуцульська собака, котра охороняє жилий дом гуцулів. Та ягнят. Як вона виросте, вона буде знати говорити. Я? Топік мі. Він мій топік. Маленький йому місяць. Місяць моєму топікові. Ну він, звісно, не йде в гори з вітями, бо він охороняє жилий дом. Так що дивіться, якби комусь є таких топіків, ми можемо приобріти. Тут нам подарили, тут теж вона сама родом з Тячівщини. Їй піврік, 7 місяців. Я не міг брати, у мене не було молока, а Саша Мартин соєв собаку теж. Полонинська, гуцульська собака, теж охороняє, але вона охороняє отаровець. 300-250, скільки люди можуть нам підогнати. А Джесіка, це все, теж хазяюшка. Так, Джесіка, все. Я маленько заберу. Так, все, не буде ніхто брати, кому гія, ми можемо, як вам гія, я вам можу подарити, бо в мене там є ще один лабай, ще одна має бути брати пісити. На багатих поживними травами полонинах і гірських угіддях тварини проведуть кілька місяців, аж доки холодні вітри та білі мухи не змусять їх спуститися в долину. Пусти запис. Аби не пішли туди. Іди тобі. Саш, коли ж помаля йде. Саш, іди на поїзду. Помаля, герш, тата.
свята! Зад окном моє непоганий, спереду не вмета. Та як ще нагадаю, ідуча з мене чала, шукає собі другу рибку, я вже заручена. Та мене чала і мене чалику, як у тобі бути. Овечки попасаю та й пастирів чути. Ей, я ще вже постарів, став я м'як дідело. Голова ме посиділа, песок ме змінило. Ей, мамко, моя рідна, й купи ме зеркало. Та це моє біле личко і не поблікувало. Мамка ще скелетувала, дзеркальце купила. Яке страшне лампожмаю, села би губила. Я ще вже постарів, на когось лишу. Та не тебе, моя дитинко, і що я ті колишу. Йдемо в полонину з біля вивів тими. Помалує, та не вбили, цигани клевчими. Билині, цигани, та я тікав дгорі. Гумаріка, Михайло, та й піцінський флорі. Тим бідний, тим багатий, повертай до мене. Юпа пула і перед хатом виросла й береза. Я відти ще не піду, бо я ще твереза. Та я відти не піду і хіба піду сину. Боків ще раз прощаю і свою родину. Ей, Феррарі! Але я ще нагадаю і за ту катерину. Ведеться, що й тут горі. А я про долину. Перста! Пожану і сельвівці запера лісочки. Отпусти ми, Боже, гріха за чужі жіночки. Поможіть ми розвестити, святий Николаю. Яле, святий Николаю, Марія Пречиста. Хто не любить чужі жони, того душі чиста. Але хто не п'яне курець, любасики немає. Найниже я й на цім світі, най-нахуй здихає. Селай, колофія, лочок, кобих такий до роботи, як до співаночок. Ей, що ми є співанок, що співати знаю, та я й уже до співанок голосу і не маю. Подивлюся й горі долів широкими ріньми. Не йде нінько співлева з червоними кіньми. Я співаю співаночки, а все замиленько. Чого нема співаночок за мамку рідненьку? Я співаю співаночки, а все замилого. Чого нема співаночок за ніньку рідного? Yeah.
Газдики, наше гуцульське джерело, де гуцули п'ють цю воду, співають, веселіше, кричи на всю Україну. Якщо ви будете десь у Карпатах, село Кваси, полонина Чесум, заходіть попити нашої джерельної водиці краплиці. Остави. Краса Карпатського краю відкривається найяскравішими барвами саме у весняні та літні дні. Буяння трав і квітів, швидкі потоки гірських річок та весняне сонце, що кидає м'які промені на зелені пагорби і полонини. Тут не буває спекотних днів, лише приємна прохолода річок і лісів. Я й не гуляю, соколєдко моя. Ей, пасуть білі вівці, та леж поплаєве, ведуть дівку далекі неве, яке до бугаєве. Ведуть дівку далекі неве, ніхто й не боронить, нінько ведає спереду, мамка й задогонить. Та далася ми мамку віно, чотири й корови, але я їх прогайную, переко їх боли. Я чотири, не чотири, а телечку сиву, лишила собі в хазяйстві козочкову сиву. Та повів я свою козу, аби коза пасла, я би дала й терх волока, бербеницю масла. Баба була й не лінива, хащів наломила. Коза смачно й попоїла, лаби й підоймила. Та війшов я й на вулицю, добрий ранок гречу, поможе мені здоймити козу і загузицю. Ой-гой! Дорогіше! Ромі, взять! Чоловік 5, остальним лежать! І ось ми вже на полонині. Овець заганяють в огорожу для того, щоб вони відпочили від нелегкої дороги. Під час міри обговорюють оплату праці вівчарів. Як-не-як, а дедалі менше людей погоджуються рушати на кілька місяців у гори і вести доволі некомфортний спосіб життя, на відміну від звичного, ще й з величезними фізичними навантаженнями. Отримувати на випас кожної вівці в середньому 400 гривень за сезон не така вже й істотна мотивація в оплаті. Нелегка праця в Піднебесі, а ще й матеріальна відповідальність за життя кожної тварини перед її власником – це підстави для вівчарів чесно обстоювати свій грошовий інтерес. Ви знаєте, скільки овець є? Я не знаю. Ну, приблизно знали би по бодаях вже. Ну, хто кільки вігнав, приблизно вигнали. У нас 70 десь буде. Та й туди, то 100 ще мусь я, 150 буде. Слухайте, пані вівчарі, вам до цих овець. Є ще чоловіка, ви собі знайдете. Знайшлися. Дивіться, так, аби він не втік через два часи. Бо ви ще лечите без тебе. Не кричи, казав тіче. Ціна. Ціна. Погідна. Скільки тогід було? Чотири. Овець мало. Так, не буде так, було три, так і тепер. Ну що, рішили, ми тут усі громада, що рішили, йдемо? Вівці доїти? Ти ще що скажіть, кожне слово має тут.
Вильно. Миша, ти сьогодні... Люди раніше ходили по молоко з бесагами. А тепер я не йду в полонину, бо луксу ще нема. Стидно на колі. Трагач! Не говорить, говорить по ділу. Так і робимо, а що ми говоримо? Ми що, б'ємо чи що? Трагач! Давайте, все! Хто буде молоком іти? Хто буде молоком іти? Я буду міняти. Це він довів чині собі наймірі. Бо маєш молоко собі, бо... Кажете вам, маму, вам тут. Розмістившись біля струнги, відгороджене місце для доїння, дояри помітно хвилюються за майбутні результати. Його підсумок значною мірою залежить від попередньої домашньої заготовки ситої годівлі. Навіть якщо перестарався з харчуванням тварин, то можна очікувати невдачу. Словом, секрети треба знати на зубок. Доїння рівнозначне азартному спортивному змаганню. Всі присутні збігаються до огорожі, щоб поспостерігати за його перебігом і, звичайно, поболівати за своїх. Особливо цікаво дивляться за цією полонинською виставою дітвора, яка допитливо спостерігає за кожним рухом моторних рук дорослих. Наявність очевидців малечі дає підстави міркувати, що як Газдівському, так і Вівчарському роду не буде переводу. Так, овець? Три дні та й три ярки. Ну, три дні, три ярки. Всього шестеро, йо? Ну, йди, мірій молоко. Пересипай. Дві. Дві коновчини. П'ять. Йой, не осторож. Ярок. Ярок. Ярок нема. Дупію. Йо. П'ять. Кажеш телефон? А ну ж де. Десять? Йо. Ну, вісім голів усього. Добре. Йо, добре. Удійний результат визначають дідівським способом. Використовуючи гелету, її називають коновкою. Об'єм цієї посудини – 14 літрів. Якщо вона заповнена молоком, то це прирівнюється до 2,5 кілограма сиру і пів кілограма вурди, які вівчар повинен буде передати власникові цих тварин протягом наступних кількох місяців. А
Три коновчини. Так, жди. Овець жди нас. Ярок? Три овець, ярок без жди. Але після цього всього почала легшати із санаторію Карпати, стала пропадати. Пропускала славно звісні ванни та масажі. Процедури брати в лісі набагато кращі. Обігала гори доли, як моторна дівка, але день підкрався чорний. Кінчилась путівка. Прийшлося пригадати сквозів дорогу. Помахав їй Дмитро Радий. Збувся, слава Богу. Але про кваси осталась пам'ятка чудова, бо додому проїжджала, як горіх, здорова. Прибрехалась у столицю до старого хетра з подарком з-під ялиці, що назвала Дмитром. Йо, ногу списла. Видається? Ходіть, хлопці, йдемо туди. Овець кіком. Зараз там ще одну смугу або пропустили, або смугу не досчиталися. Папа з кореспондентом. Так! Тікайте, гад! Подаривись не перевині. А я? Це ти будеш дивитися. Включи світло, Дмитро. Йо! Я ж помаленьку, так аби це не залізло. Давайте. Так. Ще. Ще один. Ну і я. Пів! Слухайте, ви не я, і кроме таксі ніхто не буде. Три! Десь не боявся, вуячко! Сухий вівців папула, та й хоч добре, що папул товстий. Чотири! Десять коновчин. Так, ну одну ж ми пропустили, або 28, або 29. Не перечитали. Ойо, бо одну ж ми, але там є хлопці, що в колокольці можуть пожити. Коротше, молоко, 10 коночин, так, все. Так, все. Ані граз, кешка. 70 відер. Так. Все, овець дозбів, вже все готово. Після доїння господарі знову збираються на розказ, щоб утвердити ціну за літування однієї вівці. По 420, чого, ані лаба. Ну то ти дасть 4. Знаєш що? 420. Все, по руках. Все. Ну то дай один, давай, ти дасть 420, ми дамо 430. Ти бідний май, то ти дасть 430. Йо, ти кусите. Іде, дома. Після розказу влаштовую собі застілля безпосередньо на траві біля кошари. Жваво обговорюють передусім результати молочності своїх чотириногих підлеглих. Трон зробити комусь з кобана. Як ми з тобою це все починали, я тобі даю слово. І так я щось кашлану. Що, я радий, що файний результат, що ви файно дозимували, що вівці дали файно молока. Ану, паніки. Бажаю, аби усі цілі дожили до осені, аби не хворіли, аби їх вовки не брали, аби ми взяли свій сир. Доста. І багато молока давали. Хай Бог їх пасе. Дякуємо ще раз. Саме головне, здоров'я вам, бо без вас нема нічого тут. Ще раз я вам всім подякую за нашу обшу компанію, що ви прийшли до нас такий, ну, праздник. Хто перший раз, хто десятий раз, яка різниця. Я всіх вітаю, вам, хлопці, що ви прийшли до нас з цими вашими лірами, що нас буде, може, видіти цілий світ, а може пів світа. Ще раз всім подякую. З Богом Небесним, та й Христос воскрес у вас. Беріть, хлопці. Все. А тобі, дорога дружино, аби ти
Дав тобі, аби ти ще купила ще 40 раз. Так, давай, а тобі Сашко, удачі всім, хлопці. Дуже гарно дякую за наш общий, такий небагатий, скромний стіл. Те, що саме головне, миру всім. І так, шановне панство, ми знаходимося в селі Квасе. У нас нині такий праздник, як люди йдуть до церкви, у нас сьогодні міра. Тут у нас знаходиться є 175 овець дійних людського стада, але із цих овець моїх 40 овець. І тут у нас не такий великий праздник. Люди, хто ми подоїли овець, помірили молоко, і люди розійшли, помолилися Богу і розійшлися, хто куди пити по 100 грам. Повеселитися, поговорити, бо де ми можемо зібрати, як ми се збираємо на мірі. А відтак і сутки зараз, як усе це все пройде, погостяться, повеселяться, ми молимося Богу і пускаємо наших овечок. Що я хочу сказати про себе? І хотів би я, аби наші депутати, наші всі пани могли зробити для нас хоча маленьку дотацію на вівці, аби кожна людина, котра тут держить, зимує, можете порозуміти, аби хоч якусь дотацію дістала для наших овечок, аби хоч у вівчасі заплатила. У нас і платить молоком, сиром і тим, але людям то не вистачає. Це копійки на даний момент, що ми можемо зробити. І так. Зараз ідемо пускати вівці і молимося Богу. На завершення міри овець випускають пастися, а вівчар їх посвячує. Христос воскрес! Бати! Все, з Богом небесним! Геста! Чувайте! А тепер, коли люди, і ми пустили вісі, і йдемо далі гоститися. Хтось вівчарі пішли з вісіми, а люди йдуть продовження собі гощання. Миха! Шушман! У перші дні літування випасають тварин у понизі. Перехідне високогір'я відбуватиметься не одразу, а протягом кількох тижнів, у міру того, як густішатимуть і наповнюватимуться соками трави, зеленітимуть довколишні ліси. Я Михайле, та шуш мене, я басом однакі, з музиканта, газда небу, та й з папула так є. І в блузі, та й папулу за плугом, не думає і не га. Та я гадяю тілом, але маю файну жінку, бо вона рано встає, та в по**ку тє почихає, та й назад лягає. Не сварися, чоловіче, не сварися, рідний, як хтось буде другий зверхи, ну й ти не мезіпідний. Не сварися, чоловіче, я не завинила, таку вузку, як верету, за ніч заробила. Недавно мсі я женив, год буде 12. Небагато, дітей маю лише 14. Чоловік був не лінивий, я була завзята. 10 годів по одному, 2 роки близнята. Ей, мамко моя рідна, та за що не лаєш? Та кишко з дєві кишкала, хостись не маєш. Та я слава. Ей, піду, куди піду, іде буду. Свою я фантазію нігде і не забуду. Та піду і на чужину, меже чужі люди. Хто мені на чужині рідну мамку буде? Ей, прачка буде брати, я буду і платити. Такий буду і на чужині, біленький ходити.
теле гірко, і мені гірко, чого бей не гірко. Хатке я сей не задержу, лиш попоїм тільки. Та змандрую й Україну, змандрую й Росію. Та ви, пишні молодиці, не маєте надію. Та повіяв буйний вітер, сагота й сагота. Та прийшли ви, моя доцько, та хоч трошки рота. На підносі. Так, веселіші часи були, та й сумні настали. Не годнеся поділити великі держави. Не годнеся поділити, та й поговорити. Одна одну й талахоче світу істребити. Та ударили два канони, посипала злина. Та не одна рідна мати, я забулася сина. Та не одна рідна мати, ні одна дівчина. Я забулася миленько, що вірно любила. Без попа, без дяка, та й без домовини. По 100 хлопців, як соколів, ховаю щоднини. Ой, піду я у сваляву, та й сіду на лаву. Дали мені мундір гачі, та й ще буку діраву. Та чого вже й не співає Алла Пугачова? Не годнеся похмелити ключу Горбачова. Та дай Боже здоров'ячко, мої перші любці, аби далі цілювати солонденькі губці. Я тоненькі в любки губки, тоненькі, тоненькі. Якби медом на бащані, такі солоденькі. Я тоненькі в любки губки, тоненькі, тоненькі. Ще май тонче й у кобели, не би я й побили. А ще раз дубль два. Це не для ютуба було. Це любительське. Розкажу вам одну новину, та більше нікому. Як я п'яний з ресторана вертався додому. Небагатості лишило, та й тої дороги. Захотіли відпочити мої п'яні ноги. Шом просив їх, то болів їх, ноги розум майте. Поведіть мене додому, відтак віддихайте. Єле ноги, каже ноги, не наробіть сміху. З ресторана коло штрики витко мою стріху. Але та прийшов я і та додому став коло двірка. На тієї на ній дубучок падав, як добра точілка. Чищу співанку складали в квасах в ресторані. Не забудь те її передати папу лові мамі. Отак, дивіться. То є, з двома дітьми була. Та й невістка, бо в мене дети то. А там в першу очередь треба Ісусу Христу згадувати. О, і стороні. Це ж відео. Зараз тут було завжди. Давай це. Але тут було весі одна. Після того, як... Але тут добре. Після того, як буц достану. Мої на три. Аналог карти. Віталій. Називається Вінкові. Це ніжний. Це добре. Ворог. Це вечого молока. Добре, бо тут буде. Ми зараз поділимо. Добре. Включайте за мене. А куди даш? На тебе тут, на тебе тікати. А де йди, я йду. Іди не пойду. Ну, а що вас не зробили? Ой. Полонинський табір за допомогою коней-помічників з місця на місце перетягатиме реманент, спочатку піднімаючись, а потім знижуючись відповідно до погодних умов. Тваринники проведуть час від весняного Юрія і аж до осіннього Дмитра. Їхня одіссея триватиме майже 4 місяці. Карпати – це безцінна скринька природних скарбів, які дісталися в спадок українцям. Вони славляться своєю унікальною природою, свіжим повітрям та чистими культурами. Випасаючи овець та кіз на полонині, пастухи здобувають екологічне молоко, виготовляють натуральні молочні продукти, такі як бринза, буц та вурда. На полонині розтанув сніг. Зазеленіли полонинські пагорби. І вже можна з отарою підніматися все вище і вище.
ми потрапляємо на полонину звичайний літній день. Але це для нас він звичайний, а для вівчарів цієї полонини він дуже відповідальний, адже сьогодні вони вирішили переїжджати на інше місце, де пробудуть 2-3 тижні. Перше, що нам показує старший чабан – маленькі цуценята. Їм всього декілька тижнів. Там я говорю голову. Останні кілька років овець на цій фермі стережуть 9 собак. Вони охороняють отару на полонині від диких звірів. Змалку живуть у хліві з вівцями і звикають один до одного. Власники ферми кажуть, що собаки між вівцями мають бути світлого кольору, щоб отара боялася вовків. На день ці чотирилапі друзі з'їдають щонайменше 15 кілограмів м'яса і проходять до 30 кілометрів. Самого ранку йде готування до переїзду. Поки один вівчар проварює вурду, інший складає харчові продукти у путеру, які невдовзі будуть загружати у віз. Тепер ви можете придбати сувенірну кружку «Гуцульське життя» ємкістю 330 мг. Вона відрізняється високою якістю як самого виробу, так і нанесеного принту. За умов належного догляду довгий час зберігає колір, чіткість ліній і цілісність. Для того, щоб замовити її, пишіть нам в Instagram або на пошту. Посилання буде в описі під відео. Купуючи таку кружку, ви підтримуєте наш канал, а ми будемо знімати більше якісних відео. Частину коштів передамо волонтерам та на потреби армії. Ah!
Перед тим, як випустити овець, їх спочатку рахують. Кожен десяток фіксують міткою на палиці з молодої ліщини, нарізаючи на ній насічку ножем. Коли усіх підрахували, овець пускають пастися, але недалеко від стаї, щоб вівчарі згодом допомогли загрузити судник – інвентар для вироблення сиру. А поки чабани розбирають огорожу та струнгу, в якій перебували вівці до цього часу. Де гуцул, там і кінь. Не було би людини у цих горах, у чорних пущах і на золотих шапках полонинських, якби й не кінь гуцульський. Це унікальна гірська порода свійських коней, поширених в Карпатах та багатьох країнах Східної Європи. Цього невеликого, але працьовитого і лагідного на характер коника у народі прозвали гуцуликом. Його особливістю є те, що він легко долає перешкоди, що дуже важливо в горах, досить швидкісний та піддається тренуванню. Гуцулики здатні щодня долати 50-60 кілометрів у гірській лісистій місцевості, при цьому переносячи до 150 кілограмів вантажу. Вася, ти добре кладеш довгий лісу сюди? Кінь, лиш він один, здатний вузенькими плаями знести з далеких полонин сир, бринзу та інші молочні продукти. Мешканці гір вважали коней членами своєї родини. З ними ділили гроботу, дах і шматок хліба. За це тварини віддячували вірною службою. Коні – універсальні сільськогосподарські тварини, які допомагають своїм власникам обробляти землю і перевозити вантажі за межами села. В останньому випадку в доповнення до коня повинен використовуватися спеціальний візок на колесах, що іменується в народі возом. Разом з твариною він стає гужовим транспортом і може застосовуватися для переміщення по дорогах загального користування. Стой.
Ваня, да я по тебе чу вертулу. Основна частина ягнят залишається на фермі на ціле літо під наглядом наймолодшого пастуха. А зовсім маленьких кладуть у віз та везуть на нове місце, тому що вони не здатні подолати такий шлях самостійно. Yeah.
Приїхавши на стаю, нас вже чекають господарі – рідаші, які будуть забирати сир. Вони прибирають у стаї та готуються до ватаження. Ваня.
Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк. Пейю. Карпати – це місце, де гори торкаються неба, де з гірських джерел витікає кришталева, прохолодна водиця, де поміж старовинних смерек гуляє вітер і насвистує чарівну мелодію. Для карпатських вівчарів літо – це період важкої та відповідальної праці. Вівчарство завжди було провідною галуззю на Гуцульщині. Полонина Згар'ї знаходиться в селі Стебний. Тут вівчарять 4 чабани, головний з них – пан Онуфрій, в якого ми вже неодноразово побували. Живуть пастухи в колибі. Це для них і нічліг, і місце, де роблять бринзу. Сюди приносять надоєне молоко. Тут можна відпочити, сховатися від вітру та сильного дощу. На годиннику майже 11:00. А це означає, що невдовзі повернуться вівці. Чабан накриває путеру марлею для того, щоб згодом перелити у неї молоко. А рідаші повинні приготувати обід на всіх до повернення отари. Близько полудня вівці повертаються в загороду. Майже кожна овечка має свій дзвіночок, а їх тут 170. І усі разом утворюють дивовижну мелодію. Мелодійний передзвін переплітається з беканням тварин. Починається обіднє доїння.
кожна вівця дає молока до 250-350 грам за один раз. За день поводирі худоби намотують під 3, а то й більше десятка кілометрів пасовищами. Не кажучи вже про мозолясте щоденне ручне триразове доїння стада, перше з яких розпочинається ще до сходу сонця. А ще доводиться витримувати штормові вітри, бурі з блискавками і градом, а то й сніг на високогір'ї. На сон вистачає не більше 5 годин, який можуть переривати агресивні вовки-хижаки, здійснюючи наскоки на кошари. Там добрий тут. Свіже овече молоко зливають у велику діжку і додають до нього закваску – кліг. Закваску для бринзи роблять із сичуга – шлунка 3-5-тижневого теляти. Він повинен тільки смоктати молоко матері, але ще не пастися. Сичуг з одного боку зав'язують, а з іншого наливають молоко, додають сіль, сушать 2 дні на сонці. Потім коптять. Коли сичуг всихає, в ньому утворюється закваска. При виготовленні бринзи в молоко додають ложку 2 клігу на 2 відра молока. Лешка на 2 відра. Раз. Потім чекають, щоб молоко скисло. Накривають путеру покривалом, а самі йдуть обідати. Андрій, він є Стево. Маша, встань у сторону, будь ласка. Я буду. О, сах, маму, пет. Насипай. Чисту лешку. Пан Онуфрій – справжній майстер своєї справи. Він дуже легко і уміло виготовляє такі делікатесні сири, як копчений, солено-копчений. Смак цих сирів не порівняється з магазинними. А головне, що він натуральний, без всяких домішок та хімії.
Сьогодні і нам пощастило спробувати ці ексклюзивні сири. Зараз ми спробуємо. Ні, Колумбайський. Нема, я вовчу. Так, дай ми танджі. В танджері всі за меско можете. Ще стискайтеся. Файна форма. Тут це слабше пробудив. Дивіться, яка файна форма. Та то будуть знати, що зараз сонці сюди береш. На Мар'яні, ні? Так, за. Гуцульське життя, ну я. Ну так, ми дай перегляди кусок. Сеплю, сеплю. Весь цорк. Воно фрику дай моє щастя зробе. Маша, ти яку сторону легла? Ден був віпрошенка прийшов. Пастухам допомагають пасти овець 6 собак. Без них тут ніяк. Відчувши вовків, вони піднімають страшний шум і гавкіт, тим самим відганяючи зграю вовків. Поки молоко ферментується, вівчарі відпочили та набралися сил для того, щоб вирушити на пасовище з отарою до вечірньої дойки. Я ти. Це таке кляче, але. Малесенький. Ну дай, майже дай, майже. Ну займе ми це на вайбер мисте. Бринза наділена життєдайною енергією, яка потрапила до неї із соком понад 60 лікарських трав, що збагачують флору Карпат. Вона містить велику кількість білка, амінокислот, жирів та вітамінів. Поживні речовини бринзи практично повністю засвоюються організмом людини завдяки її консистенції. Так.
Каждый день забрал, я пришел в косу осени. Я мав гроші в кишені з собою. Я з малим Андрієм на мотоці. Його каже тому дурбаку, путеру то прибере. Кому що хочете? Катре. Я лише верх на стіл путеру на моторку привів. Після того, як спутери виймають будз, решту молока виливають у величезний котел і ставлять на вогонь. Будз. А не, як тресі, беру того. Тепер я держите на одній руці. Отако, о, о. Видиш? На одній руці. Як приймав, вже вмикаю. Видів? Вони всі кришки збирають якісь, о. Видів? Оно. Видиш, і не розпався. Так і має бути. Ня. Міша, дай одну чисту форму. Телетка хто хоче? Буриш Васе. Як це пане? Ні, я це не сон. Дайте брусок, хлопці. Воно. Іде там. Зараз їм я не купу. Хуйово це робить. Ви ти ще вийти зараз, що ще з нами робити. Він так має ще стояти? Так, має. Що? А як лізти? Що у нас? Видиш, після зінтовання. Який? Ще йому поможе. Тепер дивися, тільки ще після того наварки. А ну дивись. Займи. Там ще є верлітер. А вже був стиснутий, вериш? Вас туди, куди 150. Сейко, чувак, помазе. Поріжи. У ньому народжується ще один цінний продукт – вурда, другий сир. Давайте сразу. Бойко з віця Верховена. Або відро. Ви проводки у хлопці коварі і не встигнув. Вже на все. Без мої куберло зняв. Рано, рано підсипаємо.
Цей вид сиру потрібно варити протягом приблизно 2 годин. На відміну від будзу, під час кипіння вурда піднімається. На смак вурда може бути солодкою або солоною. Місцеві стверджують, що цей гуцульський сир дуже корисний, бо містить багато кальцію. Андрію, дай цінівку. Рядаші, господарі, збираються в дорогу. Сири пакують в пакети і мішки для того, щоб вони були чистими. Марлімо. Іще зварку, да? Так. Не знаю, чи самі марлі. Давайте один такий мішок. На коня ставлять спеціальне сідло – тарницю. Вона призначена для перевозки вантажу. Ти думаєш, ми кепки ви? А мені шапку! Як куповині набрали так на голову? А що? Щепку впала в грудь. Мама, у мене. Дьявол. Амур. Амур. Амурчик. А ти будеш держати? Ну. Будьте здорові, то щасливо. І вирушають додому. Що, давайте. Дякуємо. Добувати, щасливо, раз будемо. Добувати. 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 Добувати.
Що? Мене що запитали, я то подав. Туку, слот. Що ваш шарик малий? Шарик. Одно відро підбуде. Ліка, краще ти ж, то ці не буде ліпше. Ні. Для знайомих за даром. Як маю дати, запустити там, не гір. А як би місці щось не подобав, я би щось у нас... Це унікальний край, який уособлює в собі велич гір, смарагдову зелень трав, віковічність лісів, кришталево-прозоре повітря. Можна безкінечно перераховувати особливості цієї місцевості, але зазвичай лише словами досить важко передати те, що можна побачити на власні очі. Незважаючи на те, що карпатські землі не вважаються надто родючими, все ж таки вони дають можливість людям займатися вівчарством, традиційним ремеслом гуцулів, відомого з давніх давен. Ця робота надзвичайно складна та важка фізично. Це не просто випасання овець та виготовлення смачного сиру. Це жорстока реальність, стреси та тривоги. А ще вівчарство – це особливий процес, встановлений природою та підлаштований під неї. Однією зі складових цього процесу є розлучення овець, яке відбувається на початку осені, коли закінчується сезон випасання великої отари. На початку літа на гірську полонину господарі приганяють своїх овець, щоб віддати їх у своєрідну оренду до вівчарів. Тут худоба літує, пасеться та дає молоко. Коли трави для випасання на полонині та гірських схилах вже стає недостатньо, за вівцями приходять газди, щоб забрати їх додому. Це і є те саме розлучення. Величезна отара розбивається на маленькі, які розбігаються по навколишнім селам. Ха-ха-ха!
не знаю. Будем торкати. Це вже... Ти, а савуха такі не буде файні, як у неї клопать. Та все з Богдановна прийшла. Чотири ті п'ять псів є. Один сучок, а останній псів. Це пас. Та й береш тут клапіка свого. Та я ж не сидів на базарі. Це ти з чорними очами висять. Пролі туди. Богдані. Такі не знаю. Вириш, Антон, а батюки. Зазвичай розлучення відбувається в один певний день. Газди піднімаються на полонину і спочатку виплачують вівчарям зазначену суму за кожну вівцю. Дочекавшись, коли приженуть отару з пасовища та загонять її до великої кошари, кожен з них починає шукати своїх тварин. На перший погляд, може здатися, що всі вівці абсолютно однакові. Але це лише на перший погляд. Вівчарі добре знають кожну з них, визначаючи за зовнішніми ознаками – формою ріг, видом вовни, якимись особливими позначками. Проте найважливішим акцентом в таких ситуаціях завжди є окрас вовни. Тому, якщо власник худоби не може відразу знайти свою вівцю, їм у цьому завжди допоможе вівчар. Кожна знайдена вівця виводиться в окрему невеличку кошару. Такий мобільний формат створюється за допомогою спеціальної загорожі із тинів та дощок для худоби кожного хазяїна окремо. Сам процес пошуку досить тривалий, адже вівці не стоять на місці, постійно переміщаються, збиваються в купи тощо. Гарними помічниками-охоронцями для людей тут стають собаки, які народжуються та виростають прямо на полонині, навчаючись своєї справи з маличку. Закувала і за дечка, і на хаті, на хаті, і будь здорова, і
Під час пошуку виявляються і досить неприємні моменти. На жаль, нерідко буває так, що влітку на отару нападають хижаки, вовки та рисі. Зазвичай їхніми жертвами стають окремі вівці, які відбиваються від отари або не здатні швидко бігати. В таких випадках вівчарі фіксують те, що залишається від тварини, на телефон або ж залишають її вуха, щоб відзвітувати перед власником. Звичайно, що в подібних ситуаціях провина за втрату повністю покладається на вівчарів, адже вважається, що вони погано пильнували за отарою та принесли збитки хазяїну. Це ваші вівці велика. Що тут за дівчинка була? Що тут стали, що вже така? А то ви завісили? Що тепер приділи? Нічого. Так, дзвонок та вівчу висадено в колоді, рейс висадено. Задвів, так хіба вам був половечі, скартував вам. Але якщо вівця зникла безвісти, відшкодування цих збитків відбувається за рахунок вівчарів, а вони повинні виплатити певну суму власнику. Є мої теж пішла на дежу. А це ваші вівці. Тобто, що не сфотографував вам на телефон. Ми вони взяли вухо, урвали, а... Що знаку, нема за то хкало. Ну, вона добре, я була така неська широка. Після розформування великої отари відбувається загальне частування вівчарів. Вони разом зі своїми гостями збираються за великим столом, який спільно накривають всі присутні. Таким чином, власник і овець віддячують вівчарям за їх тяжку працю. Thank you.
плачем, ми всі питаємо. Високі полонині, стартова кабіна, і так війною поблизав, як у старабіна. Маєчко чорна чічко, і маєчко люблюся, і де курі, де любили, і після того починається приміщення кожної маленької отари додому. Тут знову в нагоді стають собаки, які виконують роль поводиря. Йдучи попереду, вони ведуть овець за собою, показуючи таким чином їм дорогу. Навіть був слава. Добре, ви як? Хлопінок, я пішла. Я? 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 Я пішла до пару гребенців малесеньких. Та й добре, слава Богу. Деякі газди відразу забирають своє хазяйство, але є й такі, які залишають певну частину овець на так звану осенівку. Це означає, що вони будуть пастися під наглядом вівчарів невисоко на полонині, а неподалік від населених пунктів. Осенівка триває протягом кількох тижнів. Цей час до овець пускають баранів, щоб мати в наступному році поповнення в отарі. Колись були срібні гроші, а нині доляри. Колись були гуцулочки, а тепер стиляги. Капчурики постолики не хоче носити. Вбує собі босоножки, аби відкоп'єти. Аби відкоп'єти, аби відкопальці. Губи ніхті нафарбує, та йде на танці. Ой, йде на танці, так як Баба Яга, губи ніхті нафарбує, як та Баба Яга. Шиє собі крендеш, шиє собі спінничину, змитар крендешину, але де по вулиці шпотає машину. Ухи не дивують хліба добрі, я такого роду. Не дивуйте, люди добрі, що я заспівала. У мене мамка така була, я ще в мамку вдала. Всім позабувала, але залюбка не забуду, бо файного мала. Файного малюбка мала, дуже мого любила. Сів на ворота, ворона вхопила. Не видно, що вхопила ворона. Oh, my God.
Ми знімали досить багато відео про овець. Та осенівка – це останній етап у році, який передбачає запліднення овець. Пильнувати отару беруться вівчарі, виконуючи цю роботу за певну оплату. Це досить непоганий бізнес. В середньому догляд кожної вівці з розрахунку за одну добу вартує в межах від 5 до 7 гривень. Таким чином, загальний заробіток за весь період напряму залежить від кількості овець в отарі та від того, скільки часу триватиме осенівка. До слова, зазвичай вона завершується 8 листопада, а орієнтуватися в кількості днів вівчарам допомагають спеціальні зарубки на патичку, які вони роблять щодня ножем. Юра пообіцяв пізніше пригостити нас сиром, доки не подоїть вівці, а поки сказав спостерігати за процесом. Вважається, що доглядати овець в осенівку значно легше, ніж влітку. Проте ця робота теж вимагає відповідального ставлення до себе. Адже від того, наскільки добре вівця відбуде осенівку, залежить наступного літа її надої та рентабельність утримання. Надзвичайно важливими факторами є дотримання своєрідного розпорядку для тварин. На пасовищі вони мають бути уже у 8 ранку та перебувати там до заходу сонця. Вивіці овечета і писаний ботею, то вас буде і випасати, як це я вженю. То вас буде і випасати, і хто вас буде годен, то вас буде і після мене, і бідей не голоден. Та Бог дайте сірий вовче п'ятничка побила, так узяв відні овечку, що пересводила. Так узяв відні овечку, що пересводила. Що і спровала на стаю, бо те її водила. Ой, вівчаю і золотаю, дай ми урди їсти. Я тебе буду їм помагати, і за вівцями лізти. Ой, вівчарю і золотарю, і дай жінці кипити. Я тебе буду їй помагати, вівці сокотити. Але і шовим з лопушинки вівці завертати, бо там можі з-поза хати каменем дістати. Але є добрий вівчерети з овечками бути, та бучок ти розвиває, та й зузульку чути. Це зарубки, я собі зарубую, ви мені це не навкіминало. Уже один день, я собі кожен день зарубую зарубку. Це так, уже... як календар? Так, так. От вже оце 11, нині я зарубав 11 зарубку, то вже 11 день живцем. Тут вівці овечета і самі голубеші, а за ними вівчерики і самі докулеші. Та йдуть вівці овечета і самі ті біленькі, а за ними вівчерики і самі молоденькі. Бухова їсти, розповідається міськати, коло білим. Перхат. То так для мами чорними. Ha ha ha.
Vjeruj, tako, kajbe ne vjelo me. Kar bio se ljuti. Господи, поможи. А ось і обіцяний сир. Ми надзвичайно вдячні Юрію та його сім'ї за таку гарну гостинність. Звати мене Юра. Я розібрав трохи овець людських на осенівку. Скажи, що таке осенівка? Осенівка – це то, коли восени, після, коли вже вівці зіходять в полонин, їх вже пасуть у долині, не у полонинах, а в долині, в низовині. І коло них є барани. Це для того, аби вівці були нагі з ягнятами. Ти затрудняється овець. Ага, Та ще вівці можуть молока трохи восени давати. А ось і обіцяний сир. Ми надзвичайно вдячні Юрію та його сім'ї за таку гарну гостинність. Я ще займаю вівчарством, але небагато, десь коло 4-5 років вже. У мене було колись по 8 овець, по 10. Ну а тепер цього року не було, 25. Бо може вони підуть у полонину. Та й буде може й 30. Бо так воно мені все любить, чоловіки. Що вони це мені люблять? Твій тато вівчарив? Ні, ніхто. З твого роду ніхто не вівчарив? Ні, ніхто не вівчарив мого роду. Лише мене щось так потягло на вівці. Дуже любиш вас. Так. Трохи спершу було тяжко, а довже Бог поміг, що все вже
11-й день тепер. Але трошки було тяжко, одразу собі зарубки зарубав. А до 11 здав. Ну тоді чужі платять, але то не я дуже. Ну, ціна, людей не можеш так дуже здарити. А яка, наприклад, вартість однієї вівці за день на осенівці? Около 6 гривень. 6 гривень? Около 6-7-5 гривень. Від 5 до 7. І скільки ти в день заробляєш приблизно? А так порахувати, то копійки. 200 гривень, около 200 гривень в день. Ну то якщо на осенівку в середньому випасається від 2 тижнів до 5. Около від 2 до 5 тижнів. Як у нас кажуть, від розлучення до Дмитрі, від часу хреста до Дмитрі, до 8 листопада. Тільки можеш заробитися? Ну так, що мені таке рахувати, ну так коли около 6-7 тисяч, більше ні. Але до осенівки потрібно мати баранів, до такої, ну для такої отари около 2-3 баранів, би всі вівці нагідь були. Це мають бути твої барани? Так, так. Може від людей, але переважно би мої були. А порода, а цих порода є різна. А я переважно карпатська ребреста. Карпатські мироносні. А в нас кажуть карпатська ребреста. Реберчаста, чи інакше. Тут є різних овець. Білих, букулаїстих, сивих, рогатих, шутих, глухарів, чулок. А я переважно займаюся, серед моїх овець дуже є багато, понад 10 овець чулих. Та це такі, які чулі вівці? Вівці чулі такі, що вуха маленькі мають. Білоголові, чулки білоголові. Одна, друга. Ондовне сплє. Одна, друга. Вівці в середньому себе оплачує. Вона може оплатити себе і ягнятами, і тим, що сиром вона може оплатити приблизно так. Що за полонину, в принципі, але то не хочу держати тих уже овець, як колись держали. Чим раз менше овець, кожен рік продаю дуже. Не хочуть люди держати, а за вівці тепер копійки платять, якщо продавати. Якщо на люди, то ще може. А так, якщо на машину або куди на заріз, копійки платять за них. Невигідно. Невигідно продавати вівці. 2-3 тисячі можете з осінівки за сир візьмете. А то як ще вівці будуть молока, то залежить дуже з вівцями, куди з ними ходити, де з ними пасти, як вони будуть віосинувані. Чи яка вівці віосинувана добре, то та й добре дасть і на весною молока. Аза! Це в мене не є породисті алабаї, піренеї. Це піренея. Обі дівчинці. І то та піренея, що вверху. Кудрі! Коло цих овець, якщо є ще чужі, це потрібна велика відповідальність ними бути. Їх потрібно пильнувати у день, вони ж не загубили, так само і вночі. Ті собаки підучені, вони вже допомагають, вже вночі вони загавкують, такі чути, що це вночі. Від вовків? Від вовків, вже від вовків допомагають, так, що. Але ще цього году, Бог слава, не було нічого, і би не було. Якщо я не доглядів, то я мушу за неї відшкодувати господарям вартість, чи другу, чи свою дати, якщо я не доглядів. Тобто це вже вбиток? Так, якщо я не доглядів. Мусить відповідальним бути. Час на вівці пускати. У 8:30 Києва вони вже мають бути на пасовищі. У 8:30 вони вже мають бути на пасовищі Києва. Хтось є оцемо, якщо один чоловік, вона повністю руки зв'язані, якщо він із тим пішов вже на осені осинувати чи вже літувати. Літувати трошки інакше, все одно важко. А осинувати вже легше трохи, бо осинуєш внизу, у селі, а літуєш на полонині. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.